Продовжується ранок на телеканалі АТR, і зараз у нас на часі рубрика «Цей день в історії». 13 лютого 1934 року у Чукотському морі, роздушений льодами, затонув радянський пароплав «Челюскін». Учасники експедиції висадились на лід і за 2 місяці партіями були вивезені літаками. Цього дня 1945 року британська та американська авіація розпочала одне з найжорстокіших і нічим не виправданих бомбардувань Другої світової війни. За 2 дні авіанальотів Дрезден, який не був ні великим промисловим, ні воєнним центром, був перетворений на руїну, а кількість загиблих мирних жителів склала за різними оцінками від 25 до 135 тисяч чоловік. 13 лютого 1960 року на полігоні в алжирській провінції Реган Франція провела успішне випробування атомної зброї і стала 4-ю у світі ядерною державою після Сполучених Штатів, Радянського Союзу і Великої Британії. В цей день 1991 року авіація Сполучених Штатів Америки нанесла удар по іракському командному пункту в Багдаді. Як виявилось, це було звичайне бомбосховище, де знаходились жінки, діти та літні люди. Загинуло близько 400 чоловік. 13 лютого 1909 року народився Віктор Михайлович Іванов, український кінорежисер, режисер-постановник Київської кіностудії імені Довженка. Був членом Спілки письменників України та Спілки кінематографістів України, режисер фільмів «За двома зайцями» та «Ключі від неба». Сьогодні Україна прощається із засновником сучасної української філософії Мирославом Поповичем. Культуролог, історик, філософ, мислитель, академік Національної академії наук України і багаторічний голова Академічного інституту філософії на Трьохсвятительській пішов з життя 10 лютого. Про велич і простоту цієї без перебільшення значної людини, про його значущість для сучасної історії України і для всього світу говоримо з політичним експертом Андрієм Доцюком. Вітаю вас. Ранку. Пане Андрію, сьогодні такий важкий для України день прощання. Яким ви запам'ятаєте Мирослава Володимировича? Ви знаєте, багато хто говорить про Мирослава Володимировича Поповича. Передусім я запам'ятаю його по його книжкам, по його працям, тому що свого часу закінчував філософський факультет університету Шевченка. І доводилося і читати, і в нього є праці із культурології, і з української культурології. Які його праці на вас вплинули? Ви знаєте, найбільше назву одну. Там було і про радянське минуле України, і про взагалі багато і гносеологічного питання, пізнання, і місця людини, але в світі. Але питання, праця бути людиною. От це 2011 рік, коли він розглядав питання, що взагалі, що кожен повинен займати активну позицію. Справді бути людиною, відрізняти добро від зла, прекрасне від потворного, чинити правильно і відповідно до норм моралі, етики, етично, морально і так далі. Справді бути людиною у багатьох розуміннях цього слова. І основне це для України, це меседж, який був написаний задовго до Революції Гідності. Це принаймні років 3, пройшло вже майже 3 роки до Революції Гідності, з часу видання цієї праці. Це те, що кожен повинен займати активну позицію. Він розглядав питання патерналізму певного. Питання, знаєте, його думки перекликаються з Еріхом Фромом, з питаннями втечі від свободи, коли люди тягнуться до сильної руки, до покровителя, до того, хто вирішить за них всі питання. Але коли людина займає активну позицію, вона розуміє, що її активна позиція, ту свободу, яку вона здобуває, означає відповідальність за своє життя, за життя своїх дітей, онуків, за майбутнє цієї країни. Тобто свобода у розумінні не анархічному, а у це я вже ближче до Еріха Фрома підходжу, але не лише це я більше до Еріха Фрома, а у Мирослава Поповича було, що людина повинна займати активну позицію і діяти, захищати свої
свої права, здобувати своє майбутнє, а не чекати ось того радянського патерналізму і ось тих радянських часів, що прививалося нам, українцям, росіянам, да кому, всім народам Радянського Союзу прививалося, що ти повинен бути покірним і ти повинен чекати, коли партія і уряд вирішать за тебе твоє майбутнє і вирішать за те, де ти будеш працювати, що ти будеш вдягати, і де ти будеш ходити, і де ти будеш їздити. Натомість альтернативна позиція – це активно діяти, брати участь в політичному процесі, брати участь в громадському процесі, вирішувати своє життя. Це питання формування активних людей, які формують власну долю. Мирослав Володимирович розглядав питання і можна сказати, більше в політико-філософському контексті з того, чому Україна в такій ситуації, чому люди зневірилися в тому, що відбувається, зневірилися у владі, в міліції, в правоохоронних органах на той час, так, інших моментах. Справа в тому, тому що не зовсім це питання, навіть я не хочу сказати, це питання такі, які розглядаються в зрізі отого радянського минулого, в зрізі того, що плекали не активного громадянина, котрий захищає свої права, а пасивну людину, яка може підкорюватися. І ми пам'ятаємо, що проводив Радянський Союз, вже від це додаю, проводив багато дій, які, наприклад, соціальних експериментів, жахливих соціальних експериментів. До цих жахливих соціальних експериментів можна навести голодомори на територію України, депортацію кавказьких народів, кримських татар і депортацію, знову ж таки, операція «Вісла» українців, там лемків і інших, там переселення на територію Польщі, звільнення від українського населення. Багато чого було зроблено, і люди повинні були коритися, а не виступати проти. А насправді справжня людина повинна знати свої права, мати активну життєву позицію. І дуже помилкова позиція, що від мене нічого не залежить. Тому що ті погані, вони без мене нічого. Кожен повинен робити. Тут уже перекликається ця позиція з філософією Іммануїла Канта, з категоричним імперативом. Повинен, тому що повинен. Повинен діяти активно, тому що навіть якщо це буде краплина в морі, а якщо таких краплин буде море, якщо таких краплин буде 40 мільйонів, то ці краплини можуть прорвати будь-яку греблю з олігополії, з несправедливої влади, зв'язку олігархів і багато яких інших проблем, які спіткають Україну. Ось ця активна життєва позиція, розуміння свого призначення і розуміння того місця в цьому соціумі, і розуміння того, що ти сам можеш змінити своє життя. Це той меседж, який повинні і жити по правді з тих морально-етичних настанов, які відповідно до загальнолюдських цінностей, і діяти активно в цьому житті, керуючись цими цінностями, нормами моралі, керуючись тим вищим рівнем свідомості, ніж рівень індивідуальної якоїсь свідомості, так, надіндивідуального характеру, суспільного рівня, мислити не тільки за себе, а мислити за державу, за майбутнє, і діяти активно в цьому контексті. Це той меседж, який повинні почути всі українці. І той меседж, до речі, Мирослав Попович разом з групою 1 грудня, це моральних авторитетів, він підтримав Майдан, Революцію Гідності, разом з Любомиром Гузаром, разом з іншими авторитетами, моральними людьми, які пройшли великий шлях життєвий і мали світобачення відповідне, так, і мали бачення майбутнього України. Вони підтримали Революцію Гідності і справді вважали, що... Ми зараз повернемось до групи 1 грудня, але я хотіла б повернутися до теми виховання свідомого і активного громадянина і суспільства, власне, про спробую надати ґрунтовне підґрунтя для виховання цієї особистості, і, власне,
розказати про 20-те століття. От була одна з його значущих праць. Це книжка, називається «Червоне століття». Так. Вона присвячена ключовим подіям 20-го століття. Зосереджена вона багато в ній зосереджено на тому, що як на становленні радянської влади на території і пострадянського простору, і, власне, зокрема, в Україні. Досить багато, книжка називається «Червоне століття», досить багато в ній жовто-блакитного кольору, образно кажучи, і багато акцентів на те, як Україна боролася, і як українське суспільство не приймало і не сприймало радянську владу, і якими засобами воно насаджувалося. Це монографія про історію європейської цивілізації у минулому, і яка відіграла значущу роль і на сьогоднішні події в Україні. Але, за словами самого автора, вона адресована, зокрема, і російському читачеві. У нас є цитата з Мирослава Поповича щодо цієї книжки, я зараз попрошу. Усе життя мені передусім хотілося зрозуміти світ, у якому я живу. Моєю професією стала досить загальна і абстрактна дисципліна – логіка і філософія науки. Не впевнений, що конкретні обставини мого часу будуть такими ж цікавими для тих, хто увійшов у нове тисячоліття молодим. Але врешті-решт, це книга про історичні смисли, тобто про добро і зло. От, власне, це сказано в передумові до цієї книги. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому в такий колір, червоний колір, сам автор пофарбував 20-те століття? А тому що 20-те сторіччя, ви знаєте, можна і інших філософів, соціологів розглядати думки. Ви знаєте, 20-те сторіччя пройшло під червоними прапорами, насправді. Ну, принаймні до кінця 20-го сторіччя. На початку 20-го сторіччя зародився ось цей лівий, в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, лівий цей соціалістичний, а то навіть з трансформацією соціал-демократії в радянському РСДРПБ, це Російська соціал-демократична партія більшовиків, це була соціал-демократична партія з самого початку. Це трансформувалося в комунізм і червоні прапори. І розпочинається новий етап геополітичного протистояння, яке відбувається між різними світами, різним баченням майбутнього взагалі людської цивілізації і людства. Місце людини в цьому світі, цінності людського життя, світом західної демократії і світом, комуністичним світом, зрівняльним світом, світом, в якому індивід відіграє допоміжну роль як отей гвинтик, яким можна пожертвувати в будь-який момент для якби великого загального блага. І суть цього блага вирішує невеличка група людей, які будують комунізм, але комунізм для них уже наступив. Насправді. Але вони обіцяють всім, щоб комунізм для мас, для широкого загалу наступить, але він так і для цих людей не наступив в ідеалі того ж самого комуністичних ідей, засновників комуністичних ідей. Ми тут можемо згадувати Томаса Мора і Кампанеллу, «Місце сонця» і так далі. Але це не основне. Основне – протистояння двох систем. І навіть не систем, а протистояння двох світів. І Френсіс Фукуяма потім, на тлі розпаду Радянського Союзу, написав працю «Кінець історії. Нова людина», в якій писалося, що традиційна історія боротьби між добром і злом, комуністичним, якби ось тим мордором, як кажуть зараз, на Росію, і західною демократією припинилась. Традиційна історія з розпадом отої вісі зла Радянського Союзу. З Френсісом Фукуямою можна не погодитись, але світоглядний момент, що оте протистояння двох світів, воно було і, на жаль, воно після розпаду Радянського Союзу воно не припинилось, тому що є Російська Федерація, котра намагається відновити квазі-імперію російську з елементами Російської імперії, саме класичному розумінні, в територіальному плані, і елементами Радянського Союзу. І важливий момент – ось це ставлення до людини,
ті умови ставлення до інших народів, намагання зневілювати культурні особливості, національні особливості і створити, знаєте, уніфіковану, стандартну радянську культуру і радянську людину, воно приводило до того, що, перше, до супротиву з боку людей, які хотіли створити отей плавильний котел і всіх однаковими зробити, хоча в них була інший менталітет, інша історія. А з іншого боку, це призводило до репресій, до силового протистояння, до тиску. І ось це червоне сторіччя відбувалося не лише в Радянському Союзі, а це червоне сторіччя під червоними якимось ідеями і протистоянням відзначались міжнародні відносини і геополітичні процеси. Ну, принаймні, Мирослав Попович пояснив у своїй книзі, чому західна демократія постійно воювала з комунізмом. Дуже мало часу залишається. Хотіла б ще зачепити тему групи 1 грудня, оскільки Мирослав Попович не входив ні до жодної політичної партії, ні до жодних політичних рухів. Звичайно, був надзвичайно легкою, простою людиною, яким його запам'ятали дуже багато людей. У нього навіть був період, коли він вів кулінарну програму. Настільки він, і при цьому готуючи якісь справи, розповідав дивовижні цікаві речі, неймовірні, і світоглядні, і історичні. Але все ж таки він не лишався осторонь політичних подій. У 2012 році під час президентства Віктора Януковича була створена група інтелектуалів. Так вона назвалася група 1 грудня. До неї увійшли В'ячеслав Брюховецький, Богдан Гаврилишин, Семен Глузман, Володимир Горбулін, кардинал Любомир Гузел, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, Мирослав Попович, Євген Сверестюк, Вадим Скуратівський, Ігор Юхновський. Вони ставили, власне кажучи, на погляд багатьох занадто ідеалістичні цілі. Це, власне, спонукати до діалогу владу і громадськість. От результатом цих спроб був документ «Слово про свободу та відповідальність». Будь ласка, дуже коротко, якими основними меседжі у цьому документі? Ви знаєте, основне я хочу так коротко сказати, що основне – це те, що ось цей суспільний діалог між владою, що влада повинна також бути відповідальна за свої вчинки і повинна мати певний, як перед суспільством, так і бути невідірваною від самих основ українського суспільства. Тобто, знаєте, є російська присказка, що в Росії так вона поширена, що це там різні люди, там це може бути один народ, а влада це зовсім інший народ. Так от, це потрібно побороти. Як ви вважаєте, чи вдалося переломити? Є діалог між владою і суспільством? На сьогодні цей діалог більш, до речі, і влада – це продукт цього суспільства. Це також важливий момент. Дуже важливий. Так, і діалог, просто людина, коли змінює соціальний статус, я вже відходжу від цього документу, людина, яка змінює соціальний статус, інколи і стає з простого пересічного громадянина, когось стає президентом України, вона інколи може змінити, знаєте, російською мовою місце сидіння определяє точку зрення. Але щоб цього не відбулося, потрібно дещо змінюватися і самій владі, і своєму мисленню. Для кого це було написано? Це було написано як для людей, так і для представників. Це було написано для суспільства. Це для суспільства, тому що влада – це продукт суспільства. Влада не з'являється просто ось так, відразу. І важливий момент іще, що от ми говорили про червоне минуле і червоне століття. Так от, це червоне століття було не лише в окремо Радянському Союзі, соціалістичному таборі і взагалі в геополітичному просторі міжнародних відносин. Червоне століття існувало і продовжує існувати в душах багатьох людей, в свідомості багатьох людей. І ось цей варіант цього червоного століття, потрібно відходити від цього і потрібно з ним боротися. На жаль, на мапі України є досі ці червоні плями. Але у нас ще є проблема відірваності влади від, це можна політехнологічно пояснювати, але відірваності влади від
людей. І це є, тому що якщо зараз запитати багатьох представників сьогоднішнього політичного бомонту, скільки коштує, наприклад, якісь продукти харчування в мережі загальнодоступних магазинів, якими користуються все ж люди. таки Отож, мабуть, хтось не відповість. Все ж таки ми про значущість і про спробу людини, яка намагалася достукатись і до суспільства, і до представників влади. І на багатьох він зробив значний вплив. На жаль, сьогодні прощаємося з Мирославом Поповичем, які дійсно дієві і мали... Сьогодні об 11 у приміщенні конференц-залу Національної академії наук України відбудеться громадянська панихида за академіком Мирославом Поповичем. Поховають його на Байковому кладовищі. Пане Андрію, дякую, що були сьогодні нашим гостем. Андрій Дацюк, політичний експерт. А ми продовжуємо.